такий у нас несподіваний формат вийшов. Насправді, може, так і добре, тому що пан Микола, як відомо, в країні людина, можливо, знає трошки більше, ніж я і колега Борислав, про те, що відбувається. Тому що я, наскільки знаю, ми хотіли говорити про медичну реформу. І якби в цьому парламенті почули депутати, що про цю так звану реформу, а насправді геноцид думають люди, то ніколи в парламенті не було голосів би за неї. Тому що ця медична реформа забере у мільйонів українців гарантоване Конституцією право на медичне забезпечення. У тисяч лікарів і медперсоналу забере робоче місце. У тих людей, які, вдумайтесь просто, да? Людина 6 років учиться в медуніверситеті, 2 роки в інтернатурі, працює в неї забирати. Більше, коли ми говоримо взагалі про НАЗК, от там 2 на 1, 2 на 2, 3 на 1, 2 на 3, то мені це нагадує цю відому одеську історію, що коли там, вибачте, в борделі прибутки падали, то дівчат міняли, а не переставляли ліжка. В даному випадку, навіть доповнити дощ до відставки Рябошапки, доповнити склад НАЗК однієї людини не вирішувало проблему. Шановний колега, на відміну від вас, я не вірю в те, що НАЗК – незалежний орган. Уся країна чудово знає, наскільки президент, наскільки уряд, і ми це бачили, постійно втручається в роботу антикорупційних органів. А можете навести приклад? Ми вичитка, ж це бачили. Да, оце я публічне вичитування пані Корчак, до якої я ставлюся негативно, менше з тим, її публічне вичитування прем'єр-міністра на засіданні уряду, підлегло, якого вона не є. Це постійне просування. А чому вона йому не відповіла тоді, якщо вона не є його підлегла? Ну, я ж не Наталя Корчак, я Андрій Лозовий, це ви в неї питаєте. Далі. Те, що не відповіла, ні, це дуже погана логіка. Це дуже... До кого ж тоді, хто ж тоді винен? Вона чи Гройсман, хто? По-моєму, всі історії обоє рябує, тому що політичні... Ще, я можу рахуватись, що ви не любите в Україні. Я вже знайшов 6 прикладів. Окей, вперед. Я не люблю владу і її дії якраз через те, так що я люблю владу, людей. Так ви є влада, ви депутат Верховної Ради. Ви так говорите, як депутат, це якийсь чарівник, який магічною паличкою може там щось вирішити. Я наведу простий приклад. Так, дивіться, вчора в парламенті, пане Миколе, Ні, вчора я веду програму. Значить, дивіться, якщо ви вважаєте, вчора що в парламенті... Рада не може нічого, значить, навіщо ходити в Раду? Що ви а там забули? А для чого люди вибрали? Почекайте, вода камінь точить. Інколи вдається. Все ж таки можна. Інколи вдається. Ну, я наведу приклад. Наша, сьогодні в парламенті під кінець засідання було пленарний робочий час. В парламенті було присутні в Різному сьогодні робочий день 23 людини. З них більшість – представники одної фракції нашої радикальної партії. А скільки, всього? 20. Скільки всього в парламенті? Ні, скільки всього у вас у фракції? 20 людей. Дивіться. І всі були? Фактично всі. Слово «фактично» мені не подобається. Не було 3 чи 4 людини. Але більша частина фракції була. Більшої частини БПП не було. Більшої частини Народного фронту не було. З «Батьківщини» було тільки 2 людини з 20. З 21 чи 22. З позафракційних не було. Значить, давайте 3 людини. Друга тема. З «Опоблоку» було 2 людини. Про що це взагалі? Яка це зливала? Про те, що радикальна партія на найкраща пане партія Микола в світі. Ура! А можна я вам задам питання? Що буде, можна. І колеги Бориславу Соломоновичу, що буде з лікарем, який не прийде на роботу? Що буде з вчителем, який не прийде на роботу? Що буде з пожежником, який не приїде гасити пожежу, не дай Бог? Що буде на вулиці, якщо поліцейський не вийде на роботу? Честь і хвала. Давайте іншу тему. Дивіться, Андрій Лозовий розкаже нам, як легко зробити так, щоб всі були задоволені пенсійною реформою. Ні, ну дивіться, легко ж не буває, Кеннеді писав, не тому що легко. Знов не легко. Але декілька моментів, які мене зачепили. Перше. Порівнювати з тим, як в Європі, це відверта маніпуляція. Тому що в європейських країнах справді вищий поріг переходу людини до пенсійного віку. Але в них інша якість життя, інший рівень життя, вони довше живуть. На них середня точка смертності там, на 5, на 10, на 15 інколи років вище, ніж у нас. Тому цілком логічно, що пенсійний вік там вище. Далі. Декілька моментів. Шановний колега згадав, що нібито уряд робить все, щоб не піднімати пенсійний вік. В ефірі з одного з каналів тиждень тому профільний міністр, привезений з Вінниці, пан Рева в дискусії з Олегом Ляшком визнав, що уряд таки планує в цій пенсійній реформі так звані підняття пенсійного віку. Далі.
Яка наша позиція? Коли ми понад два роки. А вам дозволено не згадувати лідера під час відповіді на запитання? Ну, у нас демократична Олег партія. Але я завжди. Я зрозумів. Пане Миколе, я горжуся нашим лідером. І ну, вважаю... пішла реклама. Да. Політична реклама це... на каналі News One. Ви ж не даєте нічого сказати. Говоріть, вибачте. Далі. Щодо взагалі історії з пенсійним забезпеченням. Ми добивалися понад два роки підняття мінімалку. Багато хто з так званих експертів говорив, що це нереально, що це економічний колапс. Що ми бачили, коли нас почули і коли піднялася мінімалка? Ми бачили про те, що у нас перевиконання бюджету було за перший місяць цього року. За рахунок цих коштів, і на цьому ми наполягаємо, це єдиний шлях врегулювати. Треба це піднімати мінімальну пенсію, індексувати далі. За ту пенсію, яку сьогодні має в Україні людина похилого віку, вижити неможливо. Треба піднімати пенсії, а не пенсійний вік далі. То ми слухались московський обком. То при минулій владі знов слухалися московський обком, уже путінський. Тепер ми слухаємо, вибачте, вашингтонський обком, як МВФ скаже, так воно і має бути. Це нереально. Ви, шановні глядачі, маєте розуміти. Ні. МВФ – це не благочинна організація. Дозвольте, я завершу, пан Микола. Да. МВФ – це прибуткова організація. І вони, даючи нам кредити, нібито допомогу, ставлять ті умови, щоб потім на цьому ще заробити. І зараз, виконуючи забаганки МВФ, нинішня влада забирає у людей похилого віку, які працювали все життя, право на нормальну пенсію, на перехід пенсійний вік. Піднімати треба пенсію, а не пенсійний вік. Наче так. Щойно. А від цього пан Андрій Лозовий з радикальної партії збрехав. Я хочу наголосити на це. Тому що міжнародні фінансові організації дуже часто... МВФ – це прибуткова організація. І друге, дуже важливе. А ви би позичили гроші. Пане Микола, ви сказали, що я збрехав, ви маніпулюєте. Дозвольте, я відповім на ваше звинувачення. Я ще не докінчив. МВФ – це прибуткова організація. Ви вже третій раз повторили. А борги пробачали силу певної політичної кон'юнктури. Вони, Греції, списали 300 мільйонів євро боргів. А нам не спишуть жодної копійки, тому що вони бачать Україну як сировинний придаток. Саме тому вони хочуть скасувати наш закон про заборону на експорт лісу-кругляка. Саме тому вони вимагають підняти пенсійний вік для жінок. Дозвольте, я завершу. Це не Верховна Рада. Пане Микола, ви мене звинувачували. Це моя програма. Дозвольте, я відповім. Ви не дали мені навіть речі закінчити. Та ви мене звинуватили, і дайте відповім. От, значить, чому? Значить, отже, щойно, шановний пан депутат, погодився, що збрехав, тому що щойно було сказано, що Греції 300 мільйонів простили. 300 мільярдів. 300 мільярдів. Це перший пункт. Пункт другий. Ви би позичили гроші людині, яка лежить п'яна на вулиці. Ні, ви спочатку б сказали, знаєш, ти встань, одягнись нормально, причешись, почисть зуби. І це все і є умови МВФ. І це воно і є. Ви маніпулюєте, пане Микола. Тому ну, що, все. А чого пробачили? Я якраз сказав правду. МВФ – це прибуткова організація. Списання боргів. Ви п'ятий раз це сказали. Ми вже це вивчили. Списання боргів свого часу Польщі. Це все була політична кон'юнктура. Щодо нас, у них такої кон'юнктури немає. Ну, це брехня. Ви подивіться, що західний світ від нас вимагає. Давайте підемо далі. Вони хочуть купляти нашу сировину, а не нашу продукцію. А ми повинні... А у нас дофіга продукція. Ну-ка перерахуйте, які у нас продукція. Давайте. Так у нас не... Давайте, перше, що у нас можна... Запорожець ми можемо класно продати в Європі. Та при чому тут Запорожець? Ви знову маніпулюєте. Що ще? Наведу один простий приклад. Після нашого закону на заборону на експорт лісу-кругляка, який шановний колега Віктор Галасюк писав, який вимагає цей закон МВФ скасувати, є шалений розвиток деревообробної галузі. На моїй рідній Рівненщині, у вас на Житомирщині, на Закарпатті, на Волині, на Львівщині. Та поїдьте і подивіться. За один тиждень це сталося. Ну яке за один тиждень більше року цьому закону. Ну, ви за один рік, знаєте, окей. Ну, там, ну, де меблі українські? Я вас благаю. По-друге, зараз як шведи прийдуть... Ви глибоко помиляєтесь, ви ж не знаєте. Та, звісно, я ж... Краще вас не знає ніхто. Ну, ми ж знаємо, що краще вас знає ніхто. Ну, поїдьте, подивіться. І це має, і такі закони мають прийматися системно. Тепер ми переходимо нарешті до медичної реформи, про яку нам вже пан Андрій Лозовий розповів, що вона погана. Безумовно. А пан Борислав Розенблат не розповів, що він про це думає. І тепер ми його послухаємо. Дякую.
Ну, питання медичної реформи для мене дуже болюче. Дивіться, що вчора відбулося в парламенті? Вчора в парламенті зґвалтували Конституцію. Причому в особливо озвучений спосіб декілька разів підряд. Голосуючи цю так звану медичну реформу, яка порушує, ви правильно згадали, 49 статтю Конституції, і саме голосування. В залі було, це зафіксовано на відео, щонайменше 5 народних депутатів відсутніми, картки яких голосували. Це Тушка Вітко, це Гіршфельд, це Фурсін, це Сергій Алєксєєв та інші. Як це пов'язано це з медициною, а? А то дозвольте, пане Миколе, ви знову мене перебивати. Я просто... Тому що я вам про медицину, а ви мені про то, чи ходять депутати. Ви півпрограми розповідали. Немає, сфальсифіковане було голосування за так звану медичну реформу. І тому вона має бути скасована. Ви задали шановному колезі дуже цікаве питання, а навіщо це Супрун? Я тут глибоко переконаний, що пані Уляна Надія Супрун абсолютно не розуміє, куди вона потрапила. Я підтверджую, я особисто їй задавав питання щодо госпітальних округів кілька місяців тому. Вона не відповіла. Я підійшов в ложу уряду, питаю, пані Уляна, а ви розумієте, що 3 госпітальних округа на всю Рівненську область мою – це мало, тому що ви зараз заберете в купи людей медичне забезпечення, купа лікарів опиниться на вулиці. Вона мене просто вела в ступор. Знаєте, що вона мені відповіла? От я питаю, що мало? Ні, не знаю. А чого? А чого? Це ВО міністра, це на голову налазить. І ви відповіли на запитання чого? Ні, я трошки був супорен, я далі відповів. Я відкрив їй карту Рівненщини і показав, скільки на Рівненщині нормальних доріг. Шматок траси Київ-Варшава і шматок траси Київ-Чоп. Все. Навіть між ними проїхати нормально дуже важко. Як, а уявіть, як людина, особливо в віддалених селах, особливо людина, якої там немає машини і немає комусь можливості, щоб хтось завіз. Ми просто зараз всім тим, що робить чинна влада в медицині, просто забираємо право на основне. У нас і так все погано з медичною галуззю. А ми зараз, а ця влада її просто зараз добиває. Що, на нашу думку, потрібно? Скасування медичної реформи цієї так званої. Так. Пояснювана робота, тому що в парламенті є люди, які просто думаючи, там, що якщо влада за це щось нормально, просто не розуміють, за яку херню вони, вибачте, проголосували. Реально не розуміють. Ми все зрозуміли, далі. Має діяти мораторій на закриття медичних закладів. Такий проект закону, який написали в минулому скликанні, був проголосований Олег Ляшко та Іван Куровський. Реклама партії. Причому, якщо я кожен раз згадую, це реклама по-вашому? Ну, а як? А чому ні? Закон – це дуже правильний закон, за який навіть... Та без сумніву, якщо Ляшко написав, який же він може бути? Щоб не можна було закривати ФАП, щоб не можна було закривати районну лікарню, щоб людина знала, що їй є де лікуватися. Закон цей реально не діє. Влада чинна, Міністерство охорони здоров'я, Мінрегіонбуд порушує закон, фактично закриваючи медичні заклади. Наступне. Треба дуже сильно піднімати оплату праці всього медичного персоналу. Від і медичного менеджменту, і лікаря, і там, і санітарів. Це зрозуміло далі. Знаєш, дивіться, я спеціально поцікавився. Знаєте, яка зарплата зараз у лікаря-інтерна, який 6 років провчився в медінституті, 2 роки в інтернатурі, потім прийшов в лікарню, рятує життя людей. Це зрозуміло, так. Да. І... Він на руки отримує 2500 гривень. Мало. Так. Далі. Лікар першої категорії. Ні, ми зрозуміли, з 30-річним мало. Стажем отримує 4,5. Це я зрозумів, що далі. Ще дуже важливий момент. Пане Микола, вибачте, я обіцяв, що я це скажу знайомим медикам, які це працюють. Олегу Ляшку ви обіцяли. Медична реформа, так звана, фактично знищує наукову медицину. Вона позбавляє права на практичну діяльність і відповідно державного фінансування такі заклади, як, наприклад, інститут Шалімова, інститут Стрежецького, інститут Амосова, воно їм лишає тільки як наукові структури. Воно, перше, це знущання над цими закладами, бо без практики будь-яка наукова діяльність – це сюрреалізм. Далі. А де люди будуть лікуватися? Де робити трансплантологію органів, якщо Шалімова це не можна буде робити? Де робити пересадку серця, якщо прикриють Амосова? Вони це намагаються спихнути на третину. Окей, все зрозуміло, все погано. На образці лікарні. Все. Значить, єдине, що я зрозумів. Буде цікаво для наших. Ні, не буде, точно. Бо це страшно, насправді. Значить, цієї так званої медичної реформи відбувається перепрофілізація лікарів. У нас тепер, вибачте, всім, чим не лінь, буде займатися сімейний лікар. Шановні глядачі, просто вдумайтесь. Значить, у нас фактично зараз і добивається педіатрія,
цієї медичної реформи. І не дай Бог дитинки десь в селі, в райцентрі, хвора ножка, хворе очко. На неї буде дивитися не дитячий офтальмолог, не дитячий хірург. На неї буде дивитися сімейний лікар, який за фахом дорослий терапевт. Це просто не налазить на голову. Катастрофа. Того медики і ви проти цієї проклятої медичної реформи. І хай повідсихають руки тим депутатам, які за це голосують. Значить, давайте про обіг зброї. У нас 3 хвилинки є. Значить, ніби до осені обіцяють урядовий законопроект про вільний обіг зброї в Україні. Брешуть. А значить... Я поясню, чого. Якщо ви будете мене перебивати, я вам просто... А ви ж мене перебиваєте. А я маю право, а ви ні. Ну, так, розумієте, бачите, така дискримінація. Да, така дискримінація. 3 роки вже майже лежить в Раді законопроект, співавтором якого є, про вільний обіг зброї. Будь-який є світовий досвід. Будь-якій країні, де був запущений вільний обіг зброї, щоб громадянин міг себе захистити, різко падала вулична злочинність. Абсолютно різних країнах. Від Сполучених Штатів до, сміше сказати, Молдові. Молдова прогресивніша за нас. В країні, а щодо проблеми кількості, такої кількості нелегальної зброї, яка сьогодні є в країні, то якраз немає, це якраз показник того, що ніяких загроз вільний обіг зброї не несе. Ситуація нещодавно з замахом на Адама Осмаєва, коли Аміна Окуєва змогла, я маю честь цю людину добре знати, змогла Адама захистити, тому що мала нагородну зброю і була людиною підготовлена, вона вчергове показує, треба дати українцям право на захист. Андрій, у вас є зброя? У мене є зброя. От, а у вас є? Є зброя. Так я хочу сказати, я її отримав не як депутат Верховної Ради України, я її як мисливець отримав. У мене були всі можливості для того, щоб отримати зброю. Я першу зброю просто отримав. Просто я кажу, є ж можливість мати зброю. Фірму. Це значить, у нас просто закінчилася але програма. Але бойову зброю ви не отримали. А депутати так, зараз от, вибачте, ще розкажуть. Пане, вибачте, так у вас програма, може бути зброя, добре, чим громадянин краще вас і краще мене. Дякую, що дивилися.